Перші храми з'явилися на території тодішнього Пласкирова, нинішнього Хмельницького, у другій половині 16 століття. Вони були дерев'яні. Точної дати їх будівництва і розміщення невідоме. Архівні документи з відомостями вдалося зберегти від кінця 18 століття, розповідає провідний науковий співробітник Державного архіву Хмельницької області Віталій Галатир. Одні із них – це клірові відомості. Вони започатковані були у 1769 році, а вже більш ширше увели у житок з 1829 року. Це джерела, ось такі книги такого плану, де записувалися, повністю описувалися храми по місту Проскурову у різні роки. Коли проводився ремонт в храмі, яке було начиння храму, іконостас, ось і так далі. Найстаріший храм Хмельницького, який зберігся – собор Різдва Пресвятої Богородиці, що по вулиці Вайсера, 15, розповідає протоієрей Сергій Прицишин. І додає, є церкві притаманний деякий символізм. Це не тільки найстаріший храм, це найстаріша споруда, яка вціліла вже після другої пожежі в місті. Саме коло нам нагадує про вічність, тому що коло не має ні початку, ні кінця. І ми бачимо храм двохкупольний, тобто два єства Ісуса Христа – божественне і людське. Храм збудували на місці дерев'яної церкви, каже настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Пархомій Дідик. На цьому місці або трішечки далі збудований храм дерев'яний на честь Різдва Божої Матері. У 1822 році у Хмельницькому древньому Проскурові стався великий пожар, який винищив усе, майже увесь центр, і в тому часі згоріла церква. У Радянському Союзі через тодішню ідеологію деякі храми закривали чи перетворювали на інші об'єкти, розповідає начальник відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області Юрій Олійник. Радянська влада досить негативно відносилася до церкви, вона фактично все це руйнувала і знищувала, і багато церков і православних, і католицьких, і інших культових споруд перетворювалися в спортивні зали, перетворювалися в склади, де зберігалося зерно в кращому стані, а в гіршому стані туди звозили різні хімікати. Собор Різдва Пресвятої Богородиці також був закритий через партійну ідеологію, згадує настоятель храму. Це є паспорт храму, ікона Різдва Божої Матері. Ми бачимо верхній шар, так називаємий балкон. Це побудувала ще радянська влада для того, щоб тут упражнялися мотоциклісти. А в 1988 році, коли церква святкувала тисячоліття хрещення Русі, то храм був переданий церкві. Андрій Гуманний, Владислав Васильчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.